Рівно рік тому в Києві відбулася перша масштабна спроба розгону Євромайдану. Тоді силовики оточили центральні вулиці столиці, наступаючи на Майдан фактично з усіх боків. Беркуту і внутрішнім військам протистояли десятки тисяч мітингувальників, які майже ніч відбивались від атак і таки вистояли. Спогади учасників події тієї ночі у сюжеті Олександра Шилка. Приблизно так деякон Іван рівно рік тому скликав людей на Майдан дзвонами Свято-Михайлівського собору. Його просили про це парафіяни. До мене почали дзвонити люди на мій телефон і просили бити у дзвони, тому що, за їхніми словами, Майдан зачищають. Отець Іван попросив благословіння настоятеля, і той дав добро бити у дзвони. Робота дзвонаря фізично важка, тож згодом деякона почали підміняти семінаристи з гуртожитку. Просто із дзвіниці деякон фільмував і те, що відбувалось на Михайлівській площі. На Майдані планується проводитись зачистка Євромайдану, і тому Михайлівський монастир приймає активну участь у тому, щоб цього не відбулося. Намагалися бити великі дзвони, тому що великі дзвони чути подалі. Тієї ночі дзвони було чути і в інших містах України. На Київ почали збиратися автобуси із тисячами людей. На самому ж Майдані йшло перше жорстке протистояння. Вулиця Інститутська, Європейська площа, Хрещатик з боку Басарабки. Беркут та внутрішні війська йшли в наступ. Позаду них їхали комунальні служби. Їхнім завданням було прибрати намети і барикади. Андрій Зарічний прочитав про події в центрі Києва у Твіттері і одразу приїхав на Хрещатик. Біля КМДА він став на шляху трактора. ВВ і Беркут побіжали вперед перекривати, і швидко поїхала техніка. Последний з ескаваторів, коли проїжджав, я просто став на пути, він зупинився. Трактор зробив кілька попиток об'їхати, я просто переходив з сторони в сторону. Потім підбіжав ще один молодий чоловік, він сів на ковш трактора. Силовики спробували прибрати барикади вручну, але майданівців було явно більше. І на ранок усі протистояння закінчилися. Тоді Беркут зосередився на будівлі КМДА. Ось знамениті кадри спроби штурму, які теж нічим не увінчалися. І перше масштабне протистояння лише додатково мобілізувало Майдан. Олександр Шилко, Дмитро Сапронов, Спецкор 2+2.